Щоденні пробіжки, виконання спеціального комплексу вправ, робота з тренером. Майже місяць Данило готувався до марафону в Ужгороді. Для участі у ньому сюди приїхав з Харкова. Це об'єднання спільноти бігунів. Ось, і коли всі разом, тут відчувається зовсім інакша енергія і хочеться більше діяти. Подолати планує дистанцію 21 кілометр. А поки Данило налаштовується бігти, учасники, які зголосилися пробігти найдовшу дистанцію у 42 кілометри, вже на півшляху до фінішу. Скільки вже пробігли? 21. Ще половинка. Найбільше учасників благодійного забігу зареєструвалося долати дистанцію у 10 кілометрів. Учасників заходу чекали також участь у естафеті. Цьогоріч благодійний забіг в Ужгороді став наймасовішим. Зареєструвалося майже 1000 учасників. Зібралися тут бігуни з усієї України. Бігли сім'ями, колективами – від спортсменів до чиновників. Підтримуємо всі такі заходи, це благодійний захід. Всі кошти, які будуть зібрані, передаються на підтримку Збройних сил України. Ця серія полумарафонів, яка зараз буде відбуватися цілий рік, це лише популяризує Закарпаття і підтримує нас всіх під час війни. Основна мета заходу, що об'єднала жителів з усієї України – благодійність. Зокрема, тут збирали кошти для військових. Ми збираємо на дрони камікадзе і на окопні реби для наших військових. Це минулого року ми так збирали, і тепер наша ціль не змінилась. Минулого року ми зібрали 280 тисяч. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що у нас вже близько 400, тому що у нас набагато більше реєстрацій на цей раз. Самі військові теж взяли участь у заході. Хлопці залюбки, є можливість при ротації відпрошуються, щоб взяти участь у таких благодійних акціях. Це здоровий спосіб життя, воно впливає на нашу фізичну підготовку, підтримує нас. Першими фінішували ті, хто долав дистанцію 42 кілометри, адже вирушили з самого ранку. Було багато різних суперників, мені сподобалось. Багато вболівальників, класний город. Хороший день. Проте учасники марафону кажуть, перемога тут не головне. Важливо зібрати гідну суму задля наближення перемоги України.